Сьогодні будемо готувати пірожки із тортіллі, то, що ми купляли, я вам показувала. Рецепт для лінивих. Коли хочеться жарених пірожків, а жарити їх не хочеться. Возиться з тістом не хочеться. У нас є укроп, ми беремо укроп. Також нам треба яйця і отакі тортіли. І в нас залишилася м'ята картошка, ми її розігріли, зараз будемо готувати. Відкриваємо одне яйцо, солька, перчик і взбиваємо його. Так, наливаємо олійки. Виливаємо сюди яйце, яке ми просто перемішали. Я вам показувала, так? Зараз воно прихватилось сюди ложку. Положимо. Один вже у нас готовий пиріжок. Переворачуємо акуратно. Далі у нас залишилась м'ята картошка. Ми такої вилажуємо. Трохи укропа, зеленої цибулі нема, працюємо з тим, що є. І отаку завертаємо. І з обох сторон піджаримо трошечки. Бачимо. Наші пиріжки готові. Дуже швидко. І на вкус дуже смачні. Можна? Да. Наша собака гуляє в м'яча. Дуже любить, коли йому кидають із палки м'яча, з такої палки. Дивіться, що він буде робити, коли ти не будеш йому це, він заставляє кидати. Зараз м'ячик. Як не це, він ще з палку забирати і кидати палку. Оно, палку забираю, показує, давай мені сюди. І це в нього дуже любима гра. Ах, Оскар, ти чудо. І вже захекався, віддихає, де хоче, заставляє. А у нас такий дощ, вітер. Ну, ну і ще. Оскар, йдемо додому вже. Оно, бачите, що робить? Давай, пожалуйста, на палку надівай м'ячик і кидай. І ви скажіть, що вони не розуміють, все розуміють, все, що хоче, все він покаже, що він хоче.